Вітаю вас, це ток-шоу «Акценти». Працюємо півгодини в прямому ефірі. Телефон у студії 6022-01-0532, код міста Полтави. Сьогодні будемо говорити про Польщу не туристично, а в плані працевлаштування і, ну, і, напевно, навчання. Не секрет, що українці завжди любили цю сусідню країну, а останніми роками, коли там відбувся такий економічний прогрес, а відтак зросли можливості, розширилися можливості заробити грошенят, українці, прямо скажемо, повалили туди табунами. Але дуже часто на них чекає там глибоке розчарування. Як не потрапити на гачок деяких невдалих, нерадивих поляків, сьогодні будемо говорити з нашими гостями. У нас у студії Ірина Горбань, керівник київського офісу EVL України, і Станіслав Домбровський, керівник харківського офісу. Вітаю вас в нашому місті, вітаю в нашій студії. Панове, ну що таке офіс EVL Україна? Чую вперше, розповідаєте, звідки, хто ви, хто вас фінансує, ви українці чи ви поляки? Ми українці, представляємо польську компанію EVL в Україні. Ця компанія працює в сфері HR понад 10 років. Не всі знають, що таке HR. Ця компанія протягом 10 років займається працевлаштуванням українців у Польщі. Хочу сказати, що протягом 2016 року цією компанією було працевлаштовано 12 тисяч українських громадян. В цьому році це вже 7 тисяч. Ну, цифри, звичайно, можливо, для поляків дуже гарні, для українців вони негативні. Ви ж розумієте, що це все наш трудовий, інтелектуальний потенціал. А ви ще сприяєте, я так розумію, витоку цього потенціалу. Ну, ми також сподіваємося на краще становище в нашій країні, але поки що допомагаємо українцям легально поїхати на заробітки до Польщі. Чи займаєтеся ви студентами? Так, особливо це буде доречно, коли зараз ми очікуємо в червні безвізовий режим. Студенти, також особи, які мають біометричний паспорт, мають змогу в'їхати на територію Польщі, не відкриваючи візу, лише за запрошенням на роботу, і працювати там до 3 місяців. Так, ми говоримо про роботу, ми говоримо про студентів. Ви займаєтеся студентством, правильно? Так, студенти, які працюють в Польщі, вони мають льготну оплату праці. Це на 1 злотий більше, ніж звичайні працівники. Іра, ми говоримо зараз не про роботу. Ви відправляєте на навчання? Навчання зараз не відправляємо, але таку можливість розглядаємо, може будемо робити це в майбутньому. Бо для нас дуже це цікаво. Цікавий напрямок, бо це дуже перспективно, студенти мають великі зв'язки, і це дуже-дуже хороша практика для студента, для молодої людини. Все, тоді на цю тему не говоримо. Буквально сьогодні з'явилася в інтернеті, прочитала інформацію, в Польщі натякнули, що в зв'язку з тим, що скоро відкриється безвіз, не дуже вони там наших українців чекають, бо бояться, що буде такий величезний потік, заполонять усі їхню роботу і навчання. Ну, мовляв, буде українців забагато, і не всі ж їдуть, не всі ж українці хороші тут теж їдуть, і вони мають певні такі побоювання щодо цього. Будуть просіявати, прямо сказали. Ну, Польща потребує трудових ресурсів з України. Наразі там працює, в Польщі працює 1 мільйон наших українських громадян. Легально. Легально, так, легально. І ще 1 мільйон нелегально. Мільйон працює взагалі. Було зроблено більш ніж 1 мільйон робочих віз, але, на жаль, легально працюють не більш ніж 30%. До того ми і прийшли до вас до студії, щоб розповісти, що так не треба робити, і які наслідки можуть бути. І взагалі, щоб розповісти, як працювати легально і таке інше. Кого чекають поляки найбільше у Польщі, я маю на увазі, які професії, а відтак там нестача. І чому, або коли буде оплата однієї тої самої роботи для поляка і для українця однаковою?
Ну, поляки потребують такі професії, як швеї, будівельники, оператори навантажувачів, м'ясники. Зварювальники. М'ясники? Так. Здивована. Це що, настоять на базарі, рубають м'ясо там, ні? Це на підприємствах. На підприємствах. Так. Так, це. Оплата праці, чому вона нерівна для поляка і для українця? Насправді не можна так казати, що вона нерівна. Наприклад, у нашій компанії працюють і поляки, і якщо поляк тільки почне працювати, то він отримує стільки ж, скільки українець. Але якщо людина знає польську мову, якщо вона має досвід, то, звичайно, вона буде заробляти більше. Але наші українці, я можу повністю відповідально сказати, наші українці, які пропрацювали рік-два, які покращили свої навички, вже розмовляють польською мовою, вони отримують не менш за поляки. Тут є такий момент, що наші українці не сплачують деякі податки, бо вони іноземці і не мусять їх сплачувати. Треба розуміти, що українці отримують безкоштовне житло, але майже безкоштовно. І це все треба враховувати, бо поляк, навіть якщо він отримує більше, то він це все платить. І більше податків, і за житло він платить. Тобто не то, як кажуть, чистими, заробляють однаково. Ви працюєте у польській компанії, правильно? Так, вам платять зарплату таку саму, як поляку там? Чи ні, приблизно таку, як для Харкова? Нам платять українську зарплату. Українську зарплату. А робите роботу ви таку дебело польську, я так розумію? Не можна так сказати. У нас в Україні працюють багато інтернаціональних компаній. Вони платять згідно ринку, вони не будуть платити. Німецька компанія не буде сплачувати таку саму зарплатню, як в Германії. Зрозуміло. Ви завітали до нас не на своїх двох, а приїхали на такому собі рекроавтобусі. Рекрутобус. Для мене перше слово – це щось нагадує такі царські часи, коли забирали чоловіків рекрутами до армії на 25 років. Що це у вас за такий автобус? Це невеличкий автобус, Ford Transit, пасажирський, розмальований в наші фірмові кольори. Їздимо по регіонах України, розповідаємо, розповсюджуємо інформацію про працевлаштування у Польщі, про всі нюанси, як не потрапити у халепу, як не бути обдурювано, як заробляти стільки ж, скільки поляки, або навіть більше. Бо поляки не хочуть працювати зварювальниками, оператором навантажувачів і таке інше. У нас і українці не хочуть працювати, не вистачає тут. Так. Тобто це зробили для того, щоб переважно доїхали до малих міст і містечок, де не може розповсюджуватися інформація з центральних телеканалів, інтернету вони не читають. Тобто, якщо в Полтаві вся Полтава обклеєна працевлаштуванням у Польщі, то у малих містах, наприклад, Полтавській області цього нема. А там страшне безробіття. Погоджуюсь. Давайте так, як же потрапити на гачок? Які основні підводні камені, які чекають на українця в Польщі? По-перше, треба працювати з легальною компанією, яка має ліцензію. Як знати, що вона легальна? Перше, це треба перевірити, чи має вона ліцензію на працевлаштування в Польщі. Це ліцензія видається Державною службою зайнятості. Там перевіряються всі договори компанії, її репутація, таке інше. Ну, можна зробити там щось на ксерексі, передрукувати і так далі. Людина, може, навіть не знає, що там має бути написано. Це перше. Друге, є багато, і в тому числі фінансованих Євросоюзами, поляками, документів в інтернеті, навіть такі організації, які допомагають легальній міграції, які допомагають особі зрозуміти, чи вона вже їде на гачок, чи вона вже не їде на гачок. Не треба довіряти якісь там маленьким, якісь там фірмочкам, які тільки роблять візи, а не гарантують працевлаштування, не можуть сказати, де людина буде працевлаштована, якісь там балачки, якісь розповсюджують, так і далі. Рекомендації – це, мабуть, найголовніше. Рекомендації когось, да? Сарафан радіо натякає? Сарафан радіо, бо в нас вже за 10 років, що ми працевлаштовуємо українців, в нас вже більше, мабуть, 100 тисяч людей працевлаштовує. Звичайно, є проблеми, звичайно, не всі задоволені, але рекомендації теж йдуть добрі і дуже... Давайте так, оформили документи, да? На осаді стадія оформлення документів, коли людина приїжджає туди, або перетинає кордон, або навіть їй не дають перетнути кордон. От в плані документів, які можуть бути зроблені помилки, щоб людина теж звернула на це увагу? Найголовніше, не треба робити якісь там фальшиві робочі підроблені робочі документи.
Оце перша умова, що вас не пустять до Польщі, або ви в Польщі потрапите, як ви кажете, на гачок або буде обдурено. Ми для всіх робимо офіційне запрошення робочі до нашої фірми. Ми всіх працевлаштовуємо у себе. А після цього, як людина вже отримає візу, він їде у командировку, відрядження. І це з ним узгоджується ще на Україні. Угу. Чи то якийсь там склад великий, чи то птахофабрика, чи то, може... Аеропорт, я знаю, їздити. Аеропорт, так. Угу. Може, фастфуди це може бути. Угу. Це якщо ти бачиш якусь там невідому фірму, якось там незрозуміло, де без сайту, без якоїсь там репутації у вашому запрошенні, ну це перша угу. ознака, що можуть бути проблеми. Обличчя заробітчанина українця у Польщі – це жінка чи чоловік? Якого віку людина? З якою освітою? В основному от. Хто їде? Не можна так сказати, але можу сказати, напевно, що з великих міст їдуть менш. Тобто з Києва, Ірина в Києві може це підтвердити, може розказати, з Харкова, навіть з самої Полтави, не дуже люди хочуть їхати. Ну, може, все в нас добре в великих містах. А більше їдуть... У нас багато навіть на роботі. Чоловіки покидали нашу роботу, поїхали туди якось працювати. Так, так. Я би не сказала. Ну так. Mm-hmm. Я би сказав, що це людина 35-45 років. Жінки, чоловіки, мені здається, як, Ірина, вважаєш, кого більше? Паритет однаково? 50 на 50. Сімейні пари багато їдуть. Якщо от ви кажете, ви займаєтеся 10 років, якщо у вас є такі люди, які там от туди-сюди мотаються 10 років, що їм світить в плані пенсії? Де вони її будуть заробляти? Якщо люди мотаються туди-сюди, то згідно нашого законодавства він може задекларувати свої статки в Польщі, угу. сплатити податки з них, це буде йти на українську пенсію. На українську пенсію. На польську пенсію це треба йти по шляху еміграції, тобто оформити, і ми в цьому допомагаємо, оформити вид на жительство, і тоді вже буде і польська пенсія. Податок на дохід у Польщі який? А взагалі близько 23-25%. Ну це ще по-божому. Знаєте, часто трапляється так, зараз спілкуюся з людьми, знову ж таки, інформація надходить. На жаль, українці і навіть з хорошої освіти, і хороші спеціалісти змушені хай краще там на 3 там на півроку мотатися між якимись країнами, тому що там ти 1000 чи 1,5 євро заробиш в іншій країні. У мене одна знайома віддала такі фірмі, як ви, за посередництво у роботі 350 євро. Ну, власне, для мене, по суті, це ні на що. Я не вважаю, що такі фірми можуть гребти 350 євро тільки за те, що десь вони там мають якісь зв'язки. Чи не за дорого ви берете? По-перше, я хочу сказати, що ми не є посередниками. Ми не така фірма, якою ви нас прозвали. Ми є безпосередньо працедавцем. Угу. Всі люди в нас працевлаштовані. Оце є суттєва різниця. Так, є ж посередники, а є працедавці. Ми працедавці. Всі люди офіційно, легально в нас працевлаштовуються. Згідно договорів, там угу. дуже багато. Тобто, якщо до нас є якісь претензії, ми будемо відповідати і з нами там судитися, може людина таке інше. Угу. Це по-перше. По-друге, ми не беремо 350 євро. Ми майже порівняні з іншими, ми майже нічого не беремо, там беремо якийсь там мінімум на медстрахування, бо то візовий збір, то не наше. Ми не до себе це беремо. Це людина угу. повинна так. Давайте скажемо доброго вечора нашому глядачеві. Алло? Добрий вечір. Добрий вечір. Зірвався дзвінок 6022-010532. Маєте ще так хвилин 15 для того, щоб до нас добитися. Польща свого часу, особливо там під кінець 90-х, коли у нас був такий кримінальний час, люди моталися за якимось товаром, моталися за автомобілями і, чесно кажучи, там порушували законодавство зі страшною силою і на українців вже дивилися скоса. Зараз ця ситуація дещо змінилася чи ні? Для них українець – це терен не злочинець чи ще злочинець? Що гадаєш, що можу сказати? Я можу, з моєї позиції – ні. Як кажуть поляки, українці для них – це не іноземці.
Це, ага. Це і не поляці, але і не іноземці. Ти, бо ми половина це України... Це щось на рибині м'ясо? Ну як це так? То, я би сказав, то не іноземці, то майже поляки. Бо половина України належала до Речі Посполітої, вони так і ставляться. Ну ми тоді полякам скажемо, вони не поляки і не зовсім українці, ми так само. Щодо як вони відносяться до нас. Взагалі, як поляки кажуть, огульна опінія така, що вони про нас кажуть. Гадаю, що нормально доставиться. Я не бачу такого прямо ж поганих відносин. Не розумію, що як людина себе буде поводитися, як вона себе поставить, так не буде ставитися. Перепрошую, давайте все-таки прислухаємось. Алло, доброго вечора. Шановні молоді люди, а не здається вам, що пора нашим українцям не рахуватися від метречого часу і їхати в якусь Польщу, яка зараз у нас на вустах, Польща, а наводити все до порядок. Треба вимагати від влади, щоб будували заводи, фабрики, поки не буде у нас своя економіка, в нас країна загине. Чи не кажуть вам, що вже пора задумати, це просто смішно. Польща. Значить, давайте перше скажу я, потім вони скажуть. Ну, по-перше, ніхто не говорить, що українці третього сорту. Не дай Боже, я сама така за це вцеплюся в горло, якби мені таке сказали. Перше. Друге. Ну, ми вже вимагали одним майданом, другим майданом. Поки я розумію, що є молоді люди, яким нема за що жити, за щось треба підніматися, поки держава їх почує, рак свисне, а там уже й пенсія. Тому я розумію і вашу думку, але розумію позицію тих людей, які, на жаль, змушені за довгим карбованцем їхати десь в іншу країну. Ваша позиція, будь ласка. Я можу сказати так. Я безпосередньо починав працювати за кордоном з 18 років. Я і на коров'ячій фермі працював, і збирав клубніку, трускавку там по-польськи. Я не вважаю себе людиною третього сорту. Я пів світу побачив і працював і в Сполучених Штатах, і в Англії, і в Польщі працював, де тільки не працював. Нема такого, я не третій сорт, не згоден. І я там не залишився. Мені подобається моя країна, мені подобається тут мешкати, я тут щасливий. І я не вважаю, що це щось погане. Не тільки гроші мені дали ці мої подорожі і праця там. Вони мені змінили світогляд. Я зрозумів, що не треба, якщо тобі треба гроші, не треба когось там обдурювати, якусь корупцію робити, якусь політику робити. Треба тільки працювати, поїдь, не хочеш до Польщі, поїдь до Германії, вивчи німецьку, поїдь до Сполучених Штатів, і це добре. І вони нам дають не тільки гроші, вони нам дають досвід, бо вся Польща – це європейські інвестиції, німецькі інвестиції, там все зроблено як у Німеччині, ну майже нові підприємства. І коли особа приїжджає з Польщі до України, вона вже цей досвід знає. І вона розуміє, як це треба робити, що ви кажете, щоб піднімати нашу економіку у тому числі. Ірина, ви працюєте у столиці, люди столиці, вони майонтні, їх тяжко чимось здивувати, власне, вони хорошу зарплату мають у Києві. Люди зі столиці не їдуть на роботу в Польщу, не їдуть. Навіть Київська область не їде. Це вже заможно живуть. Це вже десь далі. Черкаська, Чернігівська, Вінниця дуже багато їде до Польщі. Ось де починаються злидні, так? На периферії. Ваші прогнози, якщо так буде тривати рік-два, ну ви ж можете проаналізувати за 10 років цифри певні, що нас чекає через 5 років в плані роботи? І що чекає на підприємства? Може, вони зовсім залишаться без слюсарів, будівельників? Маємо сподівання, що люди більше будуть... Пані Ірина, не сподівання. Що говорить статистика? Що ви ж бачите по своїй роботі? Сподівання – це сподівання. Ну, хотілося б, щоб люди працювали у нас. Залишалися на Україні. Це ви підмащуєте нашим глядачам. Я скажу так. На жаль, так, маємо дуже критичну ситуацію. Це вже ближче до правди. Це я можу точно сказати. Я працевлаштовую людей вже 10 років у різні країни працевлаштовував. І я, по-перше, бачу такий дефіцит кадрів, наприклад, у Харкові. Навіть зараз, коли там в нас пік кризису, ми ще на дні, але такого дефіциту кадрів ще не було. Я ніколи не бачив. Весь Харків обклеєн праця в Харкові. Будь ласка, працюйте на заводах, там зараз в військових заводах 10-15 тисяч гривень пропонують люди, то польські заробітні плати. Не хочуть робити токарями. А за що живуть у Харкові? Всі сидять на Барабашова?
Ні, в Харкові багато, це одна з IT-столиць, там більш ніж 30 тисяч IT. Якщо він IT-шник, то нащо йому йти з слюсарем чи вантажником? Ні, це позиція наших людей, я нічого не, я не хочу робити, ні швачкою, ні фрезерувальником, я не хочу заробляти 10-12 тисяч гривень. Нічого не робити. Ні, да, я хочу сидіти в офісі і нічого не робити. Будь ласка, не йдіть до Польщі, йдіть до Києва, йдіть до Харкова, вчитися, перевчайтеся. Так, наші люди 35-40 років, все, вони не хочуть отримати не хочуть отримати нових знань і спеціальностей. У всьому світі не так. Українці страшенно інертні, я з вами з цим погоджуюся. Харків – особливе місто в тому плані, що ви не лише наша перша столиця, ви ще дуже близько знаходитеся на кордоні з Росією. Мені здається, принаймні мені так харків'яни розповідали, що був такий певний період, коли масово харків'яни їздили на заробітки, там, на всякі будівництва і торгівлю до Москви. Це правда, але не можу так сказати, що так в Харкові це дуже така велика кількість людей. Я не знаю дуже багато людей з Дніпропетровської області, Запорізької. От я б казав так, там більш. Тобто не це неправда, що велика доля харків'ян їздила до Росії. До Києва не їдуть, до Росії не їдуть, в Харкові не працюють. Що вас, хто вас там живе в Харкові? Ну це не тільки Харкова стосується. Каста особлива. Я не можу казати про Харків так, але коли кажеш, заїдь, зароби собі. Зараз ціни на нерухомість невеликі. Поїдь зі своєю жінкою на рок до Польщі, зароби собі на квартиру. Ви свою жінку відсилали, він кудись на роботу, так розумію? Я познайомився, і ми незабаром, у нас вже були дітки, тому не поїхав. Але збиралися. До вагітності ми збиралися поїхати до тієї ж Польщі, бо це не тільки гроші, це досвід, це красива країна, і не тільки це і за гроші то можна робити. А коли буде такий час, що українські компанії будуть десь за кордоном і казати, гей, їдьте до нас на роботу? А мені здається, що це вже треба робити. І вже треба шукати, де нам знаходити людей. І, наприклад, я би порекомендував нашим заводам, фабрикам, які вже здатні 10-15 тисяч гривень платити у місяць, попрацювати з тими українцями, які працюють у поляці. Бо в Польщі велика зарплата не тільки тому, що вона погодинова велика, вони там дуже працюють. Тобто 220-240 годин у місяць. Якщо на цьому харківському заводу особа буде працювати 240 годин, ви можете розрахувати, скільки вона буде заробляти – 20 тисяч гривень. Я сьогодні прочитала таку цікаву інформацію. Є у пана Абрамовича компанія в Канаді, і зараз там виникла така критична ситуація. Колективу запропонували новий контракт на наступні 5 років. Ну, звичайно, що він же з Росії, він же хоче живе за кордоном, але менталітет у нього такий московський. Так от, на тих умовах, я так зрозуміла, що для канадців вони неприйнятні. І от, мені подобається взагалі у них там, як вони ставляться до себе з повагою, робітники. Тобто, люди відмовилися, весь колектив, величезний завод. Або буде на наших умовах, вони сказали, ми рік намагалися знайти порозуміння, або всі сьогодні до єдиного йдемо, або. І я прочитала, що вони там вимагають. Там такий, знаєте, смачний соціальний пакет. І там наперед думають, навіть скільки рік, 2-4 людини пропрацює на підприємстві, а мова йде про 5-річний контракт. Як це відобразиться на її там здоров'ї, що вона буде отримувати, на пенсію, скільки ляже і тому подібне. Відпочинок, там відпустки і так далі. Для нас це вже, знаєте, так би нам би сказали щось губозакаточну машинку. А я хочу сказати, що можливо питання в тому, що і наші підприємства сьогодні пропонують, мова ж не тільки про заробітну плату, ще є таке поняття, дійсно, соціальний пакет. І який соціальний пакет в Польщі в нас? Пані Ірино, ви сьогодні якась мовчазна. Стосовно соціального пакету, який є в Польщі для наших працівників, так? Кожна людина, яка їде працювати в Польщу, вона застрахована своїм роботодавцем. За людину платяться всі податки, на випадок, якщо вона захворіє, то їй оплачується лікарняний. Коли ми кажемо захворіла, це що, грип, ОРВІ чи якісь такі серйозні випадки? Я навіть знаю такий випадок, коли поїхала наша працівниця і там вона потребувала складної операції. Вона сказала, дуже добре, що я на той момент знаходилася на території Польщі.
Бо тут би їй так, це коштувало би дуже дорого, да? Чи так, самотужки саме робили? Так. Угу. Що про соціальне, чого не вистачає українцям, можливо, українським підприємствам, в плані теж зацікавленість людей, не лише там 10-15 тисяч заробітна плата. Ну, можливо, знаєте, ми ще звикли до того, що в радянський час все було, нас виховали так. Все дам, все організовано, дітей відправив. Це 100% це правда. Їм, може, не вистачає якихось там зусиль, де знайти тих людей. Наприклад, у невеликих містах, там, Полтавська область. Я вважаю, що якщо добре інформувати, там, наприклад, там, я не знаю, у Гадячі, наприклад, там, якомусь там Пирятині, що ти молода особа, ти будеш працювати, якщо хочеш, зварювальником в Харкові або в Києві, ти будеш працювати навантажувати, водієм навантажувати, ти будеш працювати далекобійником, ти будеш заробляти добрі гроші. 10-15 тисяч гривень. Якщо захочеш більше працювати, то ще більше будеш заробляти. Що скажете про роботу посольства, українського посольства в Польщі? Зрозуміло, що з людьми можуть траплятися якісь халепи, бо навіть там людина померла. Чи працюють з українцями, чи просто за великими парканами собі сидять? Є співпраця? Що кажуть українці, які звертаються за допомогою? Ну, звертаються так. Ну, я хочу сказати, що особисто нашою компанією в 2010 році було запроваджено такий проєкт, він називається «Мігрант-інфо». На станції Варшава-Західна у Варшаві на автовокзалі знаходиться наш пункт, який працює спеціально для іноземних громадян, які приїхали до Варшави і потрапили чи в якусь халепу. Тобто цей пункт допомагає легалізувати перебування українців на території Польщі і працевлаштуватися легально. Ну і ваші прогнози на останок. Що зміниться для українців і для Польщі з введенням безвізового режиму? Ну, Україна і Польща разом у Європі, у Євросоюзі. І це практично в плані, як це позначиться. Я гадаю, що коли буде безвіз, якщо українці поводяться буде добре в Європі, то вже за рік, за два роки для нас відкриються шляхи легального працевлаштування і у Німеччині, і у Голландії. Це вже інші гроші, інші можливості. А якщо пощастить і в Швейцарії? Ну, в Голландії, в Німеччині набагато менше зарплат. Це буде дуже багато зв'язків, дуже і українців буде їхати у Польщу, і більше інформації буде. Тобто, я гадаю, що той шлях, який пройшла Польща з 2004 року, коли потрапила в Євросоюз, він для нас Показовий. Він починається, і ми, може, трохи не так швидко, але будемо теж проходити. Тобто, я маю надію, що через 10-12 років ми десь наблизимося до Польщі. Я вам дякую за розмову. Успіхів вам і 50 на 50 моє серце розривається, що дійсно треба робити тут. Ніхто нам не прийде і не наведе порядки в Україні. Але розумійте тих людей, які шукають кращої долі там, де трава зеленіша. Будьте з нами, не перемикайтеся. Дякую вам. Дякую.